У Криму військовослужбовці Центру оперативного бойового забезпечення Військово-морських сил Збройних сил України власними силами побудували тир для проведення стрільб з пістолета Макарова. Для цього військовим морякам знадобився майже місяць плідної праці. І ось результат. Відтепер військовослужбовці частини, які у якості особистої зброї мають пістолет, на відміну від попередніх часів, мають змогу вдосконалювати вогневу майстерність та відшліфовувати точність пострілу на території свого вогневого містечка, яке вони збудували самотужки на місці колишньої господарської споруди. Враховуючи той факт, що найближчий сертифікований для таких вправ військовий полігон розташований на відстані 55 кілометрів від Бахчисарая, то наявність власного вогневого містечка є необхідною. Скажем так, постройки данного тира, периодичность занятий была очень таки, слабая, потому что ближайший полигон, на котором можно выполнять стрельбу, это Перевальная. Вот. Отсюда 55 километров в одну сторону, и получается очень большое расстояние, и проблематично было выдвигаться. В январе месяце мы полностью оформили документально этот тир, провели косметический ремонт, запустили его в действие, и на данный момент мы проводим стрельбы два рази в місяць. Регулярне виконання практичних вправ стрільб у підсумку дає позитивний результат. Про це свідчать відмітки у відомостях. Відтоді, як тир запрацював, п'ятірок за виконання вправ навчальних стрільб з пістолета Макарова у військових моряків побільшало. Одним з кращих став начальник станції інженерної групи управління загону радіоелектронної боротьби старший прапорщик Руслан Біляєв. Для того, щоб попасть в ціль, отримати отличні результати, необхідно тренуватися, необхідно вибрати правильне положення для стрельбы с пистолета, прицелиться, выждать ту необходимую минуту, ту необходимую секунду, чтобы нажать на спусковой крючок, задержать дыхание и выстрелить. Отличные результаты получаются только при многочисленных стрельбах. Мы стреляем каждую неделю, и этим достигаются наши результаты. Цей тир побудований у суворій відповідності до вимог керівних документів, пройшов відповідну сертифікацію в управлінні бойової підготовки Національного флоту. Споруда має свій технічний паспорт та пройшла погодження у всіх необхідних інстанціях. Також військові моряки з Бахчисараю по праву пишаються своїм надбанням, адже похвалитися наявністю тиру на території військового містечка можуть далеко не усі частини. На даному місці знаходилось підсобне господарство ще 90-ті роки. Потім воно було занедбано, так як було прийнято рішення відмовитись від підсобних господарств у військових частинах. Дана місцевість була занедбана, розрушена. Було прийнято рішення саме на цьому місці побудувати тирби. Згідно з технічним завданням, були побудовані поперечні кулеперехвати, бокові кулеперехвати, витримана дистанція 25 метрів. Зроблено поперечну стінку з дерев'яних брусів, пересипана ця стінка, пересипана землею для того, щоб кулі не проникали. В принципі, дана місцевість повністю забезпечує виконання вправи згідно нормативів, згідно курсу стрільб. Виконання задач з відпрацювання офіцерами та прапорщиками завдань з вогневої підготовки. Для облаштування даного тиру ми витратили приблизно місяць роботи. Військовослужбовці Бахчисарайського центру проявляють військову кмітливість, винахідливість та інноваційний підхід. Створюють умови для вдосконалення своїх навичок та вмінь. Відтепер влучних пострілів у них побільшає.